український повітряний простір порушено. Цієї ночі російські бойові літаки двічі побували в українському небі. Про це повідомляє агентство «ЄКрим», посилаючись на власні джерела. Два російські винищувачі злетіли в Краснодарі, перетнули російський кордон і дісталися району Мелітополя Запорізької області. Для перехоплення порушників командування Військово-повітряних сил України підняло два винищувачі Су-27. Утім, бою вдалося уникнути, адже російські літаки швидко покинули українське небо. Проте незабаром кордон перетнули ще два російські винищувачі. На їх перехоплення також підняли українські літаки. Ситуація повторилася, і порушники швидко покинули повітряний простір України. І у перехопленому радіообміні російські пілоти говорили про те, що до цілі їм лишалося 80 кілометрів.